розпочнемо із Бахмутського напрямку. І до нашого ефіру доєднується військовий 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр» Андрій Бабічев. Пане Андрію, вітаю вас. Вітаємо. Вітаю, бажаю здоров'я. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як минула ніч на напрямку, де зараз працює ваша бригада? Якщо брати цю ніч, то ніч ця більш-менш спокійна, так як погода у нас дуже холодна. Зараз у нас мінус 12 градусів, то ворог піхотою йти, думаю, не сильно йому хочеться йти. Замерзає піхота дуже сильно. Тому зараз вони концентруються на артилерійських обстрілах, і таких штурмів піхотних за ніч не було. А за таких погодних умов вони використовують ударні безпілотники, припустимо? Так, використовуються і безпілотники, і ланцети, все літає, все нормально у них. Тобто, також і з нашої сторони погода зараз дозволяє використовувати усі БПЛА, бо вітра немає, дощ не йде, сніг не йде. Так, холодно, батарейки замерзають, але все реально використовувати. Частіше просто міняються і все. 20 листопада Інститут вивчення війни описав події на Бахмутському напрямку так, що зараз російські військові перекидають туди додаткові резерви. Що вам про це відомо і чи спостерігаєте ви, що там дійсно стало більше російських військових? Так, відкіля перекидають, ми не знаємо, але те, що їх більше стало, це вже кілька тижнів, то так воно є, бо вони йдуть в атаку постійно і, як не прикро, але їм вдається в деяких місцях продвинутись та відсунути наші війська. Не набагато, але це є. Пане Андрію, а що відомо про те, наскільки укріплені позиції росіян у вашій зоні відповідальності? Розумієте, там нема таких укріплень, там посадки, в них нариті з їхньої сторони бліндажі, окопи. Потім ми, коли зайшли на їх позиції, ми ще докапували, потім вони опять віджимають ці позиції, ми їх розбиваємо, вони їх розбивають. То таких укріплень там немає. Особливо зараз мерзла земля і щось докапувати це дуже важко. То там, крім бліндажів, Скажіть, будь ласка, чи можливо застосовувати якусь техніку для того, щоб полегшити оце копання бліндажів, окопів і так далі? Чи це неможливо? Взагалі неможливо, як з тої сторони, так і з нашої, бо вся техніка вражається. Навіть кілька днів тому вони такі смілі стали, вони заїхали в район Кліщівки, Андріївки двома БМП, і вони не доїхали до точки, вони були знищені. Нашої артилерії 93-ї бригади, і також взяли у полон ті, хто залишили живих росіян. То технікою там приїжджати взагалі не варіант, бо вона нищиться просто на раз. З приводу обстрілів артилерії, про які ви згадували, чи є бодай паритет між сторонами з приводу використання артилерії? Ніякого паритету немає. Зараз всі використовують стільки снарядів, скільки потрібно. Що раніше ворог стріляв і хаотично, і шквальні вогні такі робив. Зараз такого немає. Зараз усі стріляють чітко по цілі. Якщо ціль є, по ній стріляють. Якщо цілі немає, шквального вогню ніхто не робить. Чи бачите ви, що в росіян стало менше артилерійських снарядів і у них дійсно є дефіцит? Ні, немає у них ніякого дефіциту. У них і в живої силі, і в артилерії, і РСЗВ, ракети. У них вони використовують авіацію, керовані авіабомби. Все є, все використовується, нічого менше у них не стало. Пане Андрію, дуже дякуємо, що приєдналися до нашого ефіру, поділилися тим, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку у зоні відповідальності 93-ї бригади. Бережіть себе і побратимів. Андрій Бабічев, військовий 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», був з нами на прямому зв'язку.